вечора. Ми з України. Неплановий випуск. В чим тема випуска ерзац, зміни дистанційної постановки кацапи. Кацапи не перестають дивувати, ну розповім чого. В общем, стали з'являтися у нас на позиціях міни двох от, типів. Це запчасті цієї. Ну, таких двох типів. Саморобні міни ерзац ставляться за допомогою дронів. Або це мавіки, або ФПВ, бомбери. Ну, відповідно, вони несуть на собі якусь касету, чим кацапи не спалились з ними. Як воно виглядає, не знаю. Ну, там, глядячи, як вони кидали ПФМ, то нічого вумного. Якась карита, коробка з відкидною якусь там дном. Ну, і рядами накладені ці міни. Прилітають, відкриваються, все це. Гівно висипається. І мінується якийсь участок місцевості. Як воно устроєно зараз, подивимось, давати оцінку технічним рішенням цих мін не буду, щоб відповідно кацапів не вчити. Але щоб ви розуміли, як воно устроєно, бо я так, опять же, розумію, що як люба якась дурь, воно у них зараз розповзеться, почнуть копіювати і, можливо, кидати більше, ніж зараз. В общем, дві міни, два типи виявлено. Перший тип, вони тут, особливо оця, при, так сказати, знешкодженні трохи пострадала, тому, як устроєно, зрозуміти можливо. Ну, і плюс фотографія, як воно виглядало, я, мабуть, там десь в кінці відео прикладу, коли було більш-менш ціле. Тобі ж отака от коробка, отака товщина, отака от маленька. Зроблена на 3D-друку, в общем, що у нас в коробці? В коробці у нас фольга в якості контактного елемента. І всередині там ще отака пластина стоїть. Вона защелкується посередині оцього, що не пережило знешкодження корпуса. Отут стоїть батарея CR2032 всунута. І плюс на оцих рогах, що тут надруковані, відповідно, з цього боку таке саме. Защелкується оця ото зараз. О, отака ото штука. Тобто, що це на ній контакт. Другий піде цю батарею, вона тримає. До низу тут впихнутий проводок на другу сторону батареї. І проводок витягнутий, вон така сама кришка. Отут припаяний до оцього контакту. Далі, що у нас далі? Далі воно тут закривається. Тут зроблений отакий бортик. Відповідно, з цієї сторони він зроблений виступ. Що воно якби защелкується і стоїть. Тримається оце діло, щоб воно не коротнуло раніше часу за рахунок, бачите, на оцій деталі друковані отакі лепестки зроблені. З цього боку такі самі були відламані. Тобі ж от вони тримають, впираються в цю фольгу і не дають коснутись, відповідно, цієї другої ответної частини. Ну, коли хтось наступає на це діло, то зусилля тут взагалі ніякі оцих ото лепестків. Воно прогибається, контачі, і що далі? Далі тут от стоїть зроблено, трохи відламано під детонатор, гніздо. І оця частина отут заповнена вибухівкою. Ну, в якості вибухівки ПВВ якась, яку знайшли. Досить небагато, приблизно грамів 5, мабуть, не більше, думаю. В общем, її тут досить мало, розмазана тільки от по цій нижній частині, 5-7 грамів десь. Тут той ПВВ. Ну і зроблена вам ще петля з проволоки. Я думаю, що за оцю петлю вони тупо підвішуються в касеті. Ну, це явно якась транспортувальна, мабуть, херня, тому що нікуди ця петля, бачите, не підв'язана, більше ні з чим тут не співвідноситься. Тобто ж тягається, мабуть, от якось там в підвісі воно висить за ним. Якихось запобіжників, ще щось, в общем, в неї немає абсолютно.
Ото один єдиний запобіжник, це оці ото роги на оцій контактній площадці. В общем, досить чахлувата міна, але, скажімо так, поранення нанести вона може. Ну, з такого мала, ну, зовсім, бачите, мала, і відповідно легка, і дрон їх може потягнути, там, навіть і Mavic за один виліт, ну, декілька десятків, мабуть. Тобто ж накидана цього гівна може бути значно багато, ну, много. Багато. В общем, отак воно виглядає. В общем, розміри побачили. Так що, опять же, якщо щось побачили, не треба його навіть до рук брати, не треба цю міну питатись розміновувати. В общем, дуже вона, скажімо так, чутує. Можна, ну, саме доцільне, саме з цією міною, саме доцільне, що з нею робити, робити те саме, що і з ПФМ, ну, з лепестком. Тобто з якоїсь пляшки совок на палці, ну, і підібрати її тим совком, кудись віднести, віски. Дуже не рекомендую питатися її от відкривати, щоб добути туди той детонатор або там вибухівку. Ну, вибухівки тут взагалі не скільки, воно того не варто. Ну і заради детонатора теж не рекомендував би це робити. Тому що, ще раз кажу, воно повністю по кругу. Тут фактично, бачите, ото ребро зроблено защолка, воно защолкнулось. І коли ви її будете питатись якось, ну, відтуда відкрити, за який би край ви не потягнули, бо у вас протилежний край, он, бачите, прагнеться. Ну і вон воно усе хрустить, тобі ж відстань тут, ну взагалі ніяка, тобі ж, бачите, да, скільки тут катапи зробили, ну зовсім, до прогиба цього лепестка. Тобто її відкрити не взірвавшись, ну, фактично неможливо. Тому саме доцільно ото збирати. Ну, можна її пристрелити, можна ото совком зібрати кудись в кучу, де її підірвати. Ну, в общем, по мощності вибуху вона значно не дотягує до ПФМ. Ну, ну, все одно, скажімо так, поранення нанести вона може, якщо на неї стати. Так що, побачив, в общем, мати на увазі. Оце один тип, що вони почали використовувати зараз. Далі, другий тип, більш, скажімо так, наворочений, отака О. Катапи її навіть підписали, комусь там в катапах ета, корона вуха жме, тому написали ППМ-1П. Ну, треба розуміти, що протипіхотна міна, перша, ну, що таке П, не знаю. Будемо вважати, що пізнавати. В общем, теж тут друка вже значно більше, повністю вона друкована, сходу друкована вухо. Тобі ж система скида, я так розумію, у них однакова якась, що на оцих, бо отож петля зроблена з проволоки. Ну, тут вже, так сказати, фабрична петля, вон, надрукована. Далі, оця частина, в ній датчик цілі. Ну, теж натискної дії. Натискається. Зусилля натискання, ну, невелике, десь там грамів, ну, приблизно 400, мабуть. Легко натискається. Що там у нас внутрі? Вона має якби дві частини. Задня кришка. Воно у них все заклеєно, герметизовано. Задня кришка це, скажімо так, бойовий відсік. Тобі ж отут теж зроблений крепеж під детонатор. Він ото вставляється, защелкується. Ну і відповідно провода його десь отут обкусуються, розплутуються. Ось вони. Оце один провод. Його рідний від детонатора. І прямо в нього всунувся. Оце другий провод від детонатора. Тобі ж вони далі, он скрутка одна зафіксована тим самим термоклеєм. І скрутка отам друга теж зафіксована термоклеєм. Тобі ж підключений детонатор. Так куди він підключений? Оце надрукований холдер під таку саму батарею 2032, зроблений вона на суму там. Відповідно, один контакт зроблений, ровно та сама фольга загнута, і знизу теж фольга і підпаяний. Один проводок, скрутка, детонатор, другий проводок з батареї, він пішов отуди на датчик цілі. З датчика цілі, ну з контактного,
с той стороны. Вышел проводок на скрутку, на детонатор. В общем, стоит вот тут детонатор, и тут же все, что осталось, вот так заполнено вибухівкою. Ну, мабуть, предполагав той, хто її конструював, тільки оцю частину, бо воно перегородки відокремлено, заповняти вибухівкою. Але ті, хто їх збирають, вибухівкою заповняють, в общем, все, що можуть. В якості вибухівки та сама ПВВ-12. Вон тут ще ошметки цього ПВВ пооставались, треба буде дочищати. ПВВ-12, ну, 12, яку знайшли, таку напхали. Може і 5, і 7, і 12, в общем, що знайшли. В общем, тут її 20 грамів, тобто значно більше, ніж ото от, цей в попередній. 20 грамів, це вже, ну, якби досить відчутно. Ну, і плюс, опять же, детонатор. Тобто вибух вже поранення будуть значно серйозніші, ніж від оцей ото. В общем, це, скажімо, бойова частина. Далі датчик цілі, подивимось. В общем, воно все, воно заклеєно, розібрати її, ну, досить, забув сказати ще одне. Отож, дивились ми оцей холдер на батарею, що він зроблений. В цій міні вже зроблений запобіжник. Вон прорізь зроблена. О, бачите. Туди, ну, традиційно вставляється лепесток з якогось діелектрика, там, ну, пластик або щось. І він просто, коли всунути, відокремлює батарею від контакта. Від того нижнього контакта. В общем, це, я так розумію, запобіжник, зроблений на час її зборки. Тобі що то всунули запобіжник, батарею, потім вставлять, скручують електродетонатор, заповняють вибухівкою, остаточно збирають повністю цю міну. Датчик цілі, скоріш за все, збирають раніше, прозванюють. Не замкнувся ніхтось датчик цілі, якщо ні, то збирають ото бойову частину, заклеюють оцю кришку, далі воно підвішується на оту касету або скид, що вони там придумали, і вже перед самим вилітом вручну ото з кожної міни витягується оцей електричний запобіжник. Тобто ж ця міна більш в цьому плані продвинута. В общем, далі. Датчик цілі з цієї сторони. Сйомне кільце. Сам датчик цілі виглядає отак. Друковані отакі лепестки, які в якості пружинки і приподнімають її від другої контактної. В общем, тут та сама фольга. Отут до неї припаяний один проводок оцей. І до контактного кільця на оцій стороні припаяний другий проводок. Тобі ж отако. Ну, відповідно, відстань, бачите, приблизно 3 мм. Між контактними площадками виходить. Зусилля спрацювання тут на цій більше, ніж на оцій. Десь в районі, мабуть, кілограмів 2-3. Тобі ж оці лепестки значно, ну, якщо, опять же, друг стабільний і нормальний, то значно більше зусилля потребують для спрацювання. Ну, сенс спрацювання, понятно. Якщо наступили, то коснулися площадки друг друга і підключили батарею до детонатора. В общем, в принципі, тока короткого струму на цих батареях, якщо вони якісні, ну, вистачає, щоб таки запустити детонатор. Далі. Ну, собственно, от і все. Весь її устрій. Більше тут нічого нема. В общем, теж, ну, колір, що у цій, може бути абсолютно будь-який, як ви розумієте. Тобто, що от зараз вони хірачать їх, бачите, з чорного пластика, але запросто можуть бути і зелені, якщо сніг піде, то ще і білі надрукують, блядь, сніг станеться. Зимовий варіант. В общем, міна більш небезпечна, ніж ота, тому треба її теж виглядати. Якщо знайшлась оця міна, цю міну, так як зусилля спрацювання тут, в общем, значно більше, її можна брати, переносити, ну, за бока. Якщо немає там досвіду і так далі, то краще нічого з неї взагалі не робити, з цією міною. Питатися пхати в цю щілину якийсь запобіжник не треба, воно не запхається, у вас туди не хватить жорсткості пластика. Витягнути його можна, повторно його туди запхати, ну, фактично неможливо. Це повинен бути, ну, тонкий, якийсь офігенно дубовий пластик, і нічого такого особливого в голову не приходить.
общем, в принципі, цю міну можна розколупати, ну, якщо обережно. Ну, ще раз кажу, якщо ви там сапер, вас несе на подвоє. Тобі ж тримаєте її за ребро, не касаючись датчика цілі, якоюсь викруткою підколупуєте кришку. Ну, собственно, бачите, відколупали аж кусок пластику. Колупаєте кришку по кругу, поки вона у вас не виколупається. В общем, кацапи її, ще раз кажу, кліють на якийсь клей, хто знав, бачите, точки приклейки, вони йдуть приблизно навіть на однакових відстанях, що за клей, аби не той самий термоклей. Бо щось він якийсь такий трохи резинообразний, до нього він пластик поприліпав намерку. Ну, після того, як відколупається, то зрозуміло, відкусити детонатор, достати детонатор, прибрати вибухівку. В общем, цю якби можна розколупати, ну, якщо ви просто піхота, не займаєтесь, то взяли її, цю можна брати прямо в руках, віднесли кудись і поклали. Саме от, оцей тип, тому що розміри тут досить маленькі, сюди важко всунути якусь пасту. Ну і то, скажімо так, це в випадку, якщо вона вам реально заважає. Ну тому що кидати їх будуть, ну куди? На позиції. Тобі ж в окопи насипалося, валяється, мішає перемічуватись і тому подобне. Якщо воно валяється там, де не заважає, або не дуже заважає, або воно вам не потрібно, або ну і воно, то відповідно те саме. Савок, савком її взяли, ну на довгій ручці, савок пластиковий. Ну і кудись віднесли, там викопали якусь яму, гівна, і от туди обережно скинули. Як гівна накопилась, можна підпалити це все діло, нехай повигорає, побахає. По мощності вибуха вона, мабуть, десь така сама, як ППМ. Але так як немає металевих частин, в ній фактично ніяких, окрім от батарейки, то уламків, скажімо так, з неї буде значно менше, ніж навіть з ППМ. Отаке вони родили. В общем, ну, технічно по устрою все розповів, далі так, розглагольствую взагалі. В общем, оці контакти з фольги, це фактично, можна сказати, візитна картка. Вони, от якщо десь побачили ото з фольги, так як воно друг, то при скиді воно може падати, ламатись і буде валятися. Зараз покажу, в якому виді. Впала, ударилась і може валятися ото в якомусь, отакому виді. Оце діло. Тобто якась частина обов'язково буде отак валятися. Якщо побачили щось, ну, от, щось валяється, от, навіть отак. От. Ну, відповідно, хер його знайшов, да? Ну, якщо ви бачите фольгу, ну, таку, ну, частіше всього алюмінієву, тому що мідну, ну, діка цапи візьмуть, це дорого і тому подобне. Алюмінієва, вона більш доступна. Якщо побачили на чомусь ошметки фольги, то от перша мисля, що у вас повинна з'явитись, це те, що це частина саморобного вибухового пристрою. Кацапи, це, ще раз кажу, полюбляють от саме датчики цілі на фольги, іменно з фольги робити. Це у них, можна сказати, прямо ото скрепа в їхніх саперах. Ну, Ехірово, воно, мабуть, тягнеться ще кудись в Другу світову війну, коли, ну, навіть, ну, якийсь метал, ну, його, де його взяти було ніде. А фольга зустрічалась, ну, шоколад, який в пайках там інколи, ну, бував, ну, обгортка, ну, або в трофейних там німецьких тих шоколадках, в общем, зустрічалось, що ото обгортка з фольги. Ну, і далі ото обгортку, іменно фольгу, використовували ото в якості датчика цілі. Тому, ще раз кажу, датчики цілі ото з фольги, це у них скрепа, роблять, вон, бачите, наробили, що той тип, що цей тип, ну, походу, це різні робили. От, я думаю, що це різні робили якісь їхні творці. Бо ж больно воно не схож, скажімо так, почерк інженерної думки при конструюванні, от зовсім не схож. Тому от щось мені здається, що це робили різні люди, але що там фольга, бо скрепа. В общем, один із признаків їхніх СВП – фольга. Ну і далі, чому, собственно, здивували донезя, ото появою оцих ото ерзацмін дистанційної постановки. Ну, по-перше, у них порівнянні з нами проблем фактично всю війну не було з змінами дистанційної постановки, тому що ми свої бадюри познищували, як поки присосідились до того. Зрозумів вже, кому потрібно, ну, крім розповідав, Запада, конвенції по забороні протипіхотних мін. Ми свої познищували, щоб там не пізділи, як їм там Донецьк ПФМами мінують. Це все марна праця. Можуть навіть суди міжнародні подавати, їх, правда, відтуда повиганяли, ну то таке. Тому що у нас знищення от саме касетних протипіхотних мін, воно все задокументовано.
навіть якщо там трохи у когось є бажання, то можна це в інтернеті пориться і нариться відкрита інформація. Скільки чого було, в якому годі, скільки і де саме їх попиляли, порізали і тому подобне. Все це контролювалося відповідно там якимись там інспекторами ООН, чи її б у кого, хто за той конвенцією там наглядає. Тобі ж ми свої порізали вщент, що у нас від Совка осталось, у них цього гівна, скільки осталося, ну, стільки і було. Ну, за вичетом того, що попродавали по світу. Тому якби у них проблем не було, вони і ПФМ сипали, що штатно, сураганів там і тому подобне. Що, ну, єдине, що не зустрічались ПФМ, ну, наземної постановки з цим, ну, в касетах ФС, ну, алюмінієві ті банки під переносний комплект мінування. От не бачив, не особо й не чув. Наче було тільки одне упоминання і то під питанням, чи там не попутали. А сураганів там і тому, ну, нас і з ракет їх ставили вони всю дорогу, їхні дроноводи. Ці ПФМи во всю Іванівську возили, що поштучно там якимись малими, типу мавіками, що більш крупними там ФПВ, що бомберами возили прямо от касети з ураганів, ну, цілком. Що у них ПОМ-2 цих було вагони, вони їх теж вовсю возили дронами. ПОМ-3 штучні якісь були у них, проби їх возити, але щось не пішло, ну, вона, я так розумію, дуже дорога, тому і не особо дають. Ну, а може у мене вистачає, як і наскид зробити ту ПОМ-3. Ну, і плюс у нього саме ліквідація стоїть. Це. Навіть був випадок, коли б кидали ту саму МС-4, тобто міна сюрприз 4. Ну, що якби зовсім там странно, але були випадки, що кидались навіть ними, скидали на позиції в окопи. Тобто ж у них проблем з цими мінами, іменно дистанційної постановки протипіхотними, не було взагалі. І тут з'являється оце гівно. В общем, то лі походу у них вже проблеми з тими мінами, що совкові запаси вже, мабуть, того дно показують. Їх тупо не дають під ОТКО, а бережуть тільки під, ну, штатну постановку. Ну, скоріше за все, тому що, ну, до того, я ж говорю, до цього, як з'явилося, оце, ну, буквально недавно, десь пару місяців тому, мабуть, перші отакі з'явилися, трохи пізніше знайшли оці. Зовсім недавно вийшло це діло добути, розколупати. В общем, ми тут перейшли на ерзац. В общем, це оце перший пункт, що здивували. Другий пункт, чому здивували, ну, це 3D-друк. Їхні, скажімо так, волонтери, усі фактично от 3 роки, дуже сильно стіснялися друкувати щось близьке до боєприпасів. Тобто ж всяку срань, типу там якихось там коробочків, якихось там спеціальних тримачів для шприців, як касанда без баяна. Ніяк. От всяку таку друдь друкували. Але що касалося от боєприпасів, ну, корпуса, скидів, там, хвости, ТСЕ, то дуже, в общем-то, стіснялися це робити. Чому? Тому що законодавство у них, ну, в лучших традиціях Савка, тільки помноженого на той строй, який вони у себе зараз побудували. Не то, що виготовлені, ну, якихось деталей до СВП. У них навіть є стаття, яка передбачає відповідальність за розповсюдження матеріалів, рецептів, там, паради, тому подобного в інтернеті або ще десь. Ну, інтернет у них прирівнений до средств масової інформації, так що в інтернеті інформації про виготовлення. Про виготовлення, устрій, тому подобне, ну, всяких СВП. За це у них мінімум сразу адміністративка і штраф, а якщо слідак там щось побачить, не знаю що, то це і уголовка. Так це просто там десь в Фейсбуці написав, ну, і на форумі, і в Телеграмі, написав якісь свої думки про там якусь саморобну міну. І все, це ти вже накалядував на лісоповал. А тут прямо-пряме виготовлення. Тобто хтось все ж друкує. Ну, відповідно, от мені просто цікаво так от. Скільки ж цей друкар або друкарі, ну, їх, мабуть, там, може, не один, тому що, ну, я ж кажу, що мені здається, що це разні, якісь друкарі. Скільки він там на свободі просидить, і скільки йому курорта на сонячному Магадані потім відпишуть. А то, що відпишуть, я навіть не сумніваюся. Тому що, ну, всякі потім сказки, що я ж волонтер, я допомагав там этим братьям на фронті, то все буде до сраки. Тому що система працює там, ну, працює однаково там. Є якийсь лейтенант, який хоче стати капітаном, отримати орден і з якогось Мухосранська переїхати в Москву, щоб забрали туди, бо він толковий. Для цього треба показувати результати, давати і тому подобне. А тут
Ну, готовий теракт, ловиш його, ну, і все ж, його ж в справу, шиється воно досить легко, воно тебе сходу становиться агентом. І в общем, все, що у них там правого сектора, не знаю, все, що вони поназабороняли, включає кришнаїти, потім сходу становиться ото, усім оцим. Ну, то, що він усе підпише, то у нього залежить тільки від того, наскільки тому лейтенанту охота в Москву перевестися. Якщо дуже охота, підпише все, нікуди він не дінеться. Ну і да, гарна справа. Ну, викрив виробництво вибухових пристроїв. Який там куди на фронт? Робив, щоб хуйла грохнути, або щоб, не дай Бог, ще цього Кадирова, або ще щось. Гарна справа. Ордена, медалі, кар'єра, все в шоколаді. Так що, оце здивувало б. Щось у них раніше волонтери його тохто-вохто сидів. Ну, я не думаю просто, що це друкується прямо на фронті. Це якби досить складно робити на фронті. Скоріше за все, що це робиться десь вже на відносно, скажімо так, територіях, де нема війни. Ну, навіть або на наших захоплених, ну, які якоби ж знаходяться під їхній зараз. Типа юрисдикцією, ну, вони так вважають. Тому посадка до Магадана розповсюджується на любі території. Так що оце другий пункт, чому москалі здивували мене. Просто донизяться на мене. І третій пункт. Вони, так як дуже добре дружать багато з ким, то я от просто більш ніж впевнений, що оці зразки, благо воно примітивне до горя. В принципі, і ця примітивна до горя, просто деталі трохи більше, ніж оця. Ну, просто впевнений, що зараз, ну, може не прям зараз, але от через якийсь час аналоги оцього аж галопом з'являться десь на Кавказі, десь там в Дагестані. Ну, не кажучи вже про всякі Сирії з арабами, чи хто вони там, не знаю, не арабами, чи, ну, в общем, сирійці. Тобі ж кацапи показали, що можна робити протипіхотну міну, без головна і палок, де просто аж галопом. Ну, плюс у них же ж самі кацапи, там же ж збруд той ще, сьогодні він воює в Казахстані, ну, в армії, а завтра, хір угадай, де він буде на Кавказі. Повернеться і почне різати до тих самих. Самих кацапів, у них там це, ну і це стосується, мабуть, там усіх цих національностей, бурят і тому подобне. Там все висить ото тільки на тому, що ми воюємо, тому давайте усе дружно. Ну це ж до якогось періоду, а потім я впевнений, що у них почнеться, що всі оці народності, що там під кацапами зараз, такі трохи вспомнять, що вони окремий народ, а не міфічні росіяни. Ну і далі буде те, що було ото на Кавказі, в Середній Азії, 90-ті. А тут вон. Так що зараз кацапи кидають їх нам. Ну, я думаю, що незабаром кацапи почнуть їх знаходити в себе. Ну, і знаходити будуть гарно. Тому що там, я думаю, що, ну, і з дронів може будуть кидати, ну, цю міну нічого не заважає з чекою всунути, напхати повні кармани цих мін. І кудись, йдя там по, не знаю, там, до магазину, по дорогі, що достав чеку, висмикнув, поклав кудись. Нехай шураві. Йдуть там, де ці шурові і шараються. Так що, через деякий час ми, я думаю, ці міни побачимо в якихось репортажах про те, що там якісь терористи десь на Кавказі почали їм відривати ноги. Все у них буде попереду. Молодці, зробили собі закладку на дальнейше. Так що, майте на увазі, в общем, як виглядає, як устроєно показав, дивиться під ноги. Ну і, відповідно, що робити, теж розповів. А то робити так, і все буде добре. Все буде Україна.